У результаті ракетного удару, який завдали російські окупанти, серед 4 загиблих – 2 лучан. Як повідомив мер Луцька Ігор Поліщук, загинув заступник командира 130-ї роти охорони 28-річний Вадим Гринюк та стрілець-снайпер взводу охорони 130-ї роти охорони 35-річний Іван Кошіль. Відспівають загиблих військовослужбовців завтра у Кафедральному соборі Святої Трійці об 11-й годині. Вічна пам'ять героям.